У Дніпрі третьокласник продав улюблені іграшки, аби допомогти армії. За машинки правив символічну ціну в 10-20 гривень та заробив понад 3 тисячі. 9-річний Святослав каже, покупці завжди давали більше. За виторг він придбав смаколики та засоби гігієни для військових. За такий вчинок в одному з підрозділів на його честь навіть влаштували концерт. Малого волонтера це так надихнуло, що він вирішив продовжити свою справу. Я дивився по телевізору, що інші діти продають, співають, їм дають гроші, і вони заробляють на ЗСУ. І я теж вирішив. 9-річний дніпрянин Святослав розповідає, що спонукало його допомогти українським воїнам. Кілька тижнів тому він сказав татові, що хоче продати власні іграшки. Своїх малому виявилося замало, тож пішов ще й по родичах. У мене є ще брат і сестри, це були їхні. Я взяв свої машинки, сестра дала ляльки. Брат дав теж машинки. І сотню іграшок Святик попрямував до найближчого супермаркету. Там їх і продавав. Це фото облетіло мережу. Я взяв ящик і виклав іграшки. У мене була бумажка, я продаю свої іграшки за символічну платню. Виручені кошти підуть на воїнам ЗСУ. Я продавав по 5, по 10 гривень. Хто брав, хто не брав, хто просто давав на ЗСУ. Сума, яку зібрав, вразила малого. 3241 гривню. Багато давали. У мене ще іграшки залишилися. Святослав – третя дитина у родині. Він із татом був у Дніпрі, а мама з іншими дітками на заході країни. Коли побачила свого сина у соцмережах, була вражена. Я була десь в шоці трошечки, десь в захваті. Коли я побачила його в телеграмі, що люди просто сфотографували і скинули, мене переповняло щастя. Я настільки горда була ним. Як скоростю витратити гроші Святославу з родиною підказали волонтери. Батончики, чаї, кофе, цукерки, гелі, шампуні і станки для бриття. Із повними пакетами допомоги маленького волонтера запросили до одного з підрозділів повітряних сил ЗСУ. Подарували шеврон та на його честь навіть збиралися влаштувати концерт. Я зрозумів, що це було не дарма, що я стояв 3 дні. Ми хотіли послухати концерт, але почалась повітряна тривога. Нас вивезли і ми поїхали додому. Це мотивує йти далі, далі виборювати свою незалежність, далі деокупувати українські землі. Це нам дає наснаги і показує, що нам є заради чого боротися. Третьокласник, натхнений такою подякою, каже, що знову збиратиме гроші для армії. Це Макларен, а це поліцейська. Я їх продам по 20 гривень. Я себе називаю волонтером. Волонтер – це той, хто допомагає людям, воїнам. Я сам волонтер і друга ще залучив до цього. Софія Вогуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».